Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Ісусу Христу. Якщо дитину запитати, чия ти дитина, то дитина буде знати, чия вона. Будь скаже, мамина, татова. Діти свідомі, чиї вони, до кого вони приналежать. Цікаво, чи є в нас свідомість, до кого ми приналежимо. Яка у нас приналежність. Апостол Павло, пишучи до коринтян, каже, якщо хтось вважає себе Христовий, я теж вважаю себе Христовим, він каже. Якщо інші себе вважають, що вони є Христові, то я теж вважаю себе Христовий. Чи в нас дійсно вже дозріла оця глибока свідомість, що ми є Христові, так як в дітей є свідомість, що вони належать до своїх батьків? Чи дійсно в нас є оця свідомість, що ми належимо до Його родини, до родини Христа, а Христос належить до родини свого Небесного Отця, і через Христа ми належимо до родини нашого Небесного Отця? Чи дійсно я можу сказати і засвідчити перед усім, так як дитина може засвідчити перед усіма, що вона є дитина своїх батьків? Чи я можу засвідчити перед усіма, що я дійсно є Христовий? Сьогоднішнє Євангеліє про це нам говорить, і ми почнемо якби з кінця. Хто є братом, сестрою і матір'ю для Христа? Хто належить до родини Христа? От як ми собі усвідомлюємо, що ми належимо до родини наших батьків? Через що в нас є оця свідомість? Через те, що вони нам дали життя, і те, що ми з ними маємо кровне споріднення. От ми маємо кровне споріднення з нашими батьками, ми є свідомі того, що ми належимо по крові своїм батькам. Тому що їхня кров в нас тече, тобто їхнє життя пульсує в наших жилах. І в нас є оця свідомість. А як десь собі усвідомити, що я належу до родини мого Небесного Отця через Ісуса Христа? От що в ній мусить пульсувати, щоб душа собі усвідомила, що вона належить до родини Небесного Отця? Очевидно, Небесний Отець дав нам життя. Він нас створив. Він нас покликав до існування. Може бути, це перше, але цього недостатньо. Можемо сказати, віра через те, що ми віримо в Бога, то вже через саму віру я належу до родини, до сім'ї Небесного Отця. Знаєте, скажу, цього теж недостатньо. Бо апостол Яків у своїх листах каже, ти кажеш, що віриш в Бога, та й диявол вірить, але тремтить. Чому тремтить? Сьогоднішнє Євангеліє, до речі, на це нам теж відповідає. І все ж таки, як я можу належати до родини мого Небесного Отця, якщо віра у цьому мені не допомагає? Можу вірити в Бога і все рівно можу не належати до родини Небесного Отця. І сьогоднішнє Євангеліє нам каже, хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати. Дивіться, до родини земних батьків через кровне споріднення ми належимо. А щоб я почав чи почала належати до родини Божої, то треба чинити Його волю. Якщо Його воля пульсує в моєму житті, це означає, що я дитина Отця. Подивіться, диявол не чинить, хоч вірить у Бога, але він все чинить навпаки. От він не чинить волю Божу, тому себе викинув з родини Божої. Коли ми перестаємо чинити Божу волю, Боже Слово мені каже це, Божа заповідь мені каже це, а я роблю навпаки. Бо мені здається, що Бог не хоче мені добра. Наприклад, Бог каже, не чини перелюб, а людина чинить перелюб. Бог каже, не кради, а людина краде. Бог каже, не говори неправди, а людина от говорить неправду. Тобто Боже Слово мене вчить щось одне, але я роблю все навпаки. Хоч вірю в Бога, але не чиню Його волю. І в мені не пульсує Його життя. От коли в мені не пульсує Його життя, я вибираю
спільноту, яка збунтувалася проти Бога. Я вже живу в спільноті збунтованих. А коли я вибираю життя поза Його любов'ю, бо життя може бути повноцінне тільки в любові, чи на землі, чи в вічності. І коли я не вибираю Його любов, а це означає Його волю, то мені нема повноцінного життя з Богом, я себе викидаю, тобто я вибираю що? Життя поза Богом – це смерть. А смерть занечищує моє життя. Через завість диявола смерть війшла в цей світ, бо людина почала чинити волю диявола, оцього, який збунтувався проти Бога. Тобто дух нечистий – це дух смерті. От мене вже не пульсує, коли нема. От коли є любов, там пульсує життя. І до кого є любов, з тим і пульсує життя. Якщо є до смертних речей, людина любить, чи багатство, чи ще щось, то життя настільки пульсує, скільки оце може давати людині життя. Ну, а скільки то багатство людині може давати життя? Та до цвинтаря, не далі. Але щоб далі жити, то треба полюбити щось, що мені, чи навіть не щось, а когось, хто може давати мені вічне життя. Полюбити його – це виконувати його волю. І тут ми доходимо від того, що є від початку. От Ісусові казали, що Він виганяє злих духів нечистим духом, чи має нечистого духа. А Він, як Син Божий, був дуже глибоко поєднаний з Отцем, якраз зі Святим Духом. Бо Святий Дух – це датель справжнього життя в Господі. Святий Дух тільки може поєднати, знаєте, Святий Дух – для життя душі це є те саме, що повітря і кисень для життя тіла. От щоб жити, ми потребуємо дихати киснем. Так само і Святий Дух для життя душі є тим самим. Коли людина перестає дихати, то що з нею стається? Вона помирає. Коли людська душа перестає дихати Святим Духом, то вона попросту перестає жити отим життям, вічним життям, яким живе сам Бог. Тому Ісус каже «хула». А хула що це є? Хула – це почати хулити проти Бога. Дивіться, чи якщо б ваша дитина постійно хулила б вас, ті, що є батьками, чи між вами і вашою дитиною пульсувало би життя любові? Чи би ви вірили, що між вами пульсує життя любові? Хула – це блюзнірство, це є відкидання, виразне відкидання, отак як... Так, якби легені вже не сприймали повітря, і вони відкидали повітря, і не хотіли дихати повітрям. Оце в духовному житті от щось подібне стається. Хула проти Святого Духа. Чому не проститься? Тому що людина свідомо, виразно вибрала бунт проти життя, тобто вона збунтувалася проти Божої любові. Не проститься – це означає, що... Якщо людина, бо щоб простилося, то що треба? Треба навернутися, покаятися і просити від Божого милосердя, щоб знову поєднатися. А коли людина живе в цій хулі, то вона не спосібна навіть просити прощення. Вона не спосібна полюбити Бога. Тому десь оце не проститься, цей гріх. Каже, всяка хула, всяка нечість може людині проститися, якою вона живе. Але хула проти того, який мене очищує, який якраз мене єднає з Божою любов'ю. Це означає, це так, як дитина ще в лоні матері би взяла, відірвала пуповину, розрізала собі пуповину. От хула проти Святого Духа – це те саме, що в лоні оцього життя розрізати собі пуповину, від якої я живлюся. Від якої моє духовне життя, чи життя любові живиться. Це відрізати собі, хулити проти Святого Духа, це відрізати оцю пуповину і пробувати вижити в лоні матері без пуповини. Та дитина відразу
помре, якщо таке станеться. Оце саме десь, знаєте, через аналогію ту духовні речі, які нам Боже Слово відкриває, десь ми можемо пізнати, знаєте, і тому думаємо, чиї ми є. Чи я дійсно можу сказати у цьому світові, що я є Христовий, чи я є Христова? Чи я це можу сказати? Чи мені ще треба рости до цієї свідомості? Рости, щоб я дійсно засвідчив чи засвідчила всім, що я є Христовий. Якщо ми не є Христовий, то ми десь не відкриті на Святого Духа, і хтось інший керує нашим життям. Точно, бо Святий Дух – це є чистий Дух. Якийсь інший Дух починає керувати нашим життям. Якщо Він же керує нашим життям, то треба запитати себе, куди я йду. Якщо я не хрестів, то я буду когось іншого. Слава Ісусу Христу!